Вітаю вас на каналі «Світ казок». Подорож голубої стріли. Автор Джанні Родарі. Частина перша. Розділ перший. Сеньора майже баронеса. Фея була вже не молода, але знатна і дуже гарно вихована. Чемна сеньора, майже баронеса. Люди звуть мене просто феєю, я згоджуюсь, бо треба якось терпіти цих невігласів. А все ж я трохи не баронеса, це всі порядні люди знають, бубоніла стара сама до себе. Так і так, ви сеньора баронеса, підлесливо вторила їй служниця. Насправді я зовсім не баронеса, але різниці, власне, ніякої немає, як ти гадаєш? А вже ж немає, сеньоро баронеса, підтвердила служниця. Отож, ця різниця така мізерна, що й не побачиш. Усі порядні люди її не помічають. Та облишмо це, он ще стільки роботи. Ця розмова точилася новорічного ранку. Цілісіньку ніч стара фея та її служниця літали над містом, розвозячи дітям новорічні подарунки. Вони тільки що влетіли до господи, і на одежі в них не встиг розтанути сніг та крижані бурульки. «Розтопив грубі», – наказала фея. «Треба якось обсушитися і прибери мітлу. От гасали ми чимало цієї ночі, чи не за цілий рік. Та й вітрюга ж був, до кісток приймав. Ще пак, літати в таку хурделицю на якійсь чортовій мітлі. І чому стара навіть у добу авіації не може розлучитися зі своєю мітлою?» Бубоніла невдоволено служниця, ставлячи мітлу в темний закуток. «Я вже так простудилася, що ледве дихаю. Скрізь на кольки бере». «Завари на мені густої ромашки», гукнула фея, одягаючи окуляри і вмощуючись за письмовий стіл у старе, оббите чорною шкірою крісло. «Зараз, пані баронеса», пискнула служниця, мов простуджена миша. Стара фея вдоволено позирнула на неї крізь окуляри. «Хоч сама й грубовата», подумала про служницю фея, «та добре засвоїла правила гарного поводження і вміє триматися при такій сеньорі, як я, трохи не баронесі. Пообіцяю їй набавити платню, а там хай жде. У мене, звичайно, обіцянка-цяцянка». Ні, де правди, діти, фея була таки скупенька, хоч і знатна, і гарно вихована. Двічі на рік вона обіцяла старій служниці збільшити платню, але далі обіцянок не йшла. Служницю, проте, не тішили слова. Вона воліла чути брязкіт червінців. Якось у служниці навіть вистачило мужності сказати про це сеньорі баронесі. Стара фея аж скипіла від обурення. «Все гроші та гроші! Оці селюки тільки й знають, що мріяти про гроші. І коли вже ти перестанеш думати вголос? Доки тобі про це нагадувати? Мабуть, не навчити тебе шляхетних манер, як і ослів цукром не нагодувати». Фея зітхнула і знову ткнула носа в свої рахункові книги. «А втім, ще побачимо», – додала вона. «Надій малувато, цього року справи йдуть погано, грошей обмаль. Ще пак, усім хочеться гарних подарунків від феї. А як справа дійде до грошей, тут і починається. Годують обіцянками, просять видати в борг, неначе їм фея багата ковбасниця. А виконючать іграшки, тільки бачили їх. Та зрештою, я не смію сьогодні нарікати, адже всі іграшки, що були в крамниці, я порозвозила, і треба буде занести з комори нових». Фея згорнула свою рахункову книгу і заходилася розпечатувати листи, які вона вибрала з поштової скриньки, повернувшися з нічної подорожі. «Ось як!» – буркнула вона. «Так і знала! Я розношу в таку негоду подарунки, марную своє здоров'я,
А вони ще носом крутять. Бач, йому не до вподоби дерев'яна шабля. Захотів пістоля. А чи знаєш ти, що пістоль коштує на 1000 лір більше? Диви, от цьому заманулося літака. Та його ж батько якийсь нещасний швейцар помічника кур'єра одного службовця лотереї. І на подарунки дав усього 300 лір. А що я могла подарувати хлопцю на 300 лір? Фея жбурнула листами в скриньку, скинула окуляри і гукнула. «Терезо, ромашка закипіла?» «Зараз несу, несу, сеньоро баронеса!» І стара служниця увійшла до кімнати, несучи в руках склянку з окропом. «Ти капнула сюди рому?» «Я влила аж 2 ложки». «Нащо так багато? Вистачило б і 1,5». «Тепер розумію, чому в пляшці скоро дно буде видно. А купили повнісіньку тільки 4 роки тому». Ковтаючи окріп, мов холодну воду, а так роблять усі старі панії, які, до речі, вважають, що й ми з вами спроможні пити окріп, фея никала по своєму малесенькому царстві. Вона зазирала в кожен куточок, нишпорила в кожному закамарку крамниці та кухні, навіть під сходами, що йшли на горішній поверх, де була її спальня. Темна крамниця здалась їй пусткою. Спорожнілі вітрини були затулені з надвору залізними шторами. На полицях валялися тільки подорожні коробки з-під іграшок та обгортковий папір. Двері, через які вносили іграшки з двору, були на засуві. «Знайди но ключа від комори і візьми свічку», – звеліла фея. «Треба занести сюди нові іграшки». «Невже ви, сеньоро баронеса, будете працювати і на ваше свято?» «А хіба на свято не треба їсти?» – озвалася фея. «Та сьогодні ж ніхто не прийде купувати подарунків, адже новорічна ніч. Ніч феї вже минула». «Либонь так, але до наступної новорічної ночі залишилось всього 365 днів». «Мабуть, доречно буде вам сказати, бо ви навряд чи знаєте це, що феїна крамниця іграшок була відчинена цілий рік. У вітринах ніколи не гасло яскраве світло, тому дітлахи мали досить часу, щоб придивитися і вибрати ту чи іншу іграшку. А батьки за цілий рік, в свою чергу, могли також якось на ту іграшку стягтися. І ще, на феїне щастя, щодня в когось бувають іменини. А яка дитина в свій день народження – не чекає подарунка. Тепер ви знаєте, що робить стара фея від 1 січня аж до 31 грудня кожного року. Сидить у своїй крамниці, причаївшись за вітриною, та вичікує покупців, а надто цікавих дітей. З їхнього виразу обличчя вона зразу догадується, сподобалась їм іграшка чи ні. І коли якась цяцька дітям не сподобається, фея негайно поставить на її місце іншу. Принаймні так було моїй любі, як я ще був малим. А тепер хто знає, чи є ще у феї та крамничка, де у вітринах повнісінько заводних поїздів, ляльок, собачок, рушниць, червоношкірих індіанців, пістолів. Я ще добре пам'ятаю ту крамничку феї. Скільки я вистоював там, притиснувшись носом до шибки вітрини і перераховуючи іграшки. Та щоб перерахувати їх усі, треба було мати багато часу, а в мене його було обмаль, бо мама наказувала не баритися з молоком. Так я жодного разу і не перерахував їх. Розділ 2. Вітрина заселяється. Комора була зразу ж під крамницею, в підвалі, і феї служницею довелося разів 20 крутнутися по сходах сюди й туди, щоб наповнити новими іграшками вітрину та полиці. Тереза втомилася вже на 3-му рейсі. «Сеньоро баронеса!» – заблагала вона, ставши посеред сходів і визираючись під в'язки ляльок, яку несла на собі, обережно підтримуючи руками. «Сеньоро! У мене серце так калатає!» «Це ж добре, моя голубко, дуже добре!» – відповіла на те фея.
Якби воно перестало калатати, ти б померла. У мене ноги болять, сеньора баронеса. Залиш їх на кухні, хай спочинуть. Щоб носити, потрібні тільки руки. Сеньора баронеса, мені вже дихати не дає. Хто? Я не даю. Фея і справді ніколи не втомлювалась. Дарма, що старенька, вона не ходила, а стрибала по східцях. Немов у неї в підборах були пружини. І літаючи, як вихор, ще й вела різні підрахунки. Ці червоношкірі індіанці дають прибутку щонайменше по 200 лір кожен. А може навіть по 300. Зараз індіанці в моді, як ніколи. А ось цей електричний поїзд, хіба ж не дивина? Як ти гадаєш, Терезо? Я назву його «Голубою стрілою». Слово честі, кину торгувати, якщо діти не їстимуть очима цю іграшку з ранку до вечора. Голуба стріла й справді була поїздом небаченої краси. Цей поїзд складався з кількох предметів. Насамперед, з локомотива, який мав стільки коліс, що й не порахувати. А ще ж вокзал, два шлагбауми, будки стрілочників. Були також і начальник вокзалу, машиніст та начальник поїзда в окулярах. Все, як і має бути на справжній залізниці. Але пролежавши багато місяців у темній комірчині, електричний поїзд увесь припав порохом. Та коли фея гарненько витерла його з усіх боків ганчіркою, блакитна фарба заясніла на ньому, як вода в Альпійському озері. Не тільки поїзд, але й начальник вокзалу, начальник поїзда та машиніст були блакитні. Фея змила порох з очей машиніста, і він зразу ж заговорив. «Нарешті я бачу!» – роззирнувшись, вигукнув машиніст. «У мене таке враження, ніби я не один місяць пролежав під землею. То коли ми від'їжджаємо? Я готовий!» «Стривай, стривай!» – втрутився начальник поїзда, протираючи свої окуляри хустинкою. «Без мого наказу ніхто нікуди не поїде. Ви перш полічіть нашивки на своєму береті», – втрутився ще чийсь голос. «Тоді знатимете, хто тут дає накази». Начальник поїзда порахував нашивки спочатку на своєму береті, їх було 4, а потім на береті начальника вокзалу, у того було на одну більше. Тоді начальник поїзда зітхнув, заховав свої окуляри і принишк. А начальник вокзалу почав діловито походжати біля поїзда, даючи шляховим жезлом знак «Готуйся вирушати». Поруч на привокзальній площі стояв вишикуваний полк олов'яних солдатів на чолі з полковником та полковий духовий оркестр. Праворуч від них була розташована артилерійська батарея на чолі з генералом, який аж трусився, так йому кортіло пальнути з усіх гармат. За вокзалом простягався зелений вигін, де були розкидані круглі горби, схожі на височенні паляниці. Поміж горбів стояли табором індіанці, гуртуючись навколо свого вождя срібної пер'їни. На вершинах цих горбів чатували на конях ковбої. Ковбой – кінний пастух у Північній Америці. Тримаючи на поготові свої ласо. Ласо – довга вірьовка з петлею, аркан, застосовується для ловлі тварин. Над будинком вокзалу, якраз посеред вітрини, гойдався на шнурку літак, з якого виглядав пілот. Але мушу вас попередити, це був лише сидячий пілот, бо на фабриці його пригвинтили до сидіння. Поруч з літаком висіла червона клітка з канаркою, чи точніше з жовтою канаркою. Досить було кому-небудь погойдати цю клітку, і канарка починала щебетати. А ще у вітрині було 12 різних ляльок – жовтий ведмедик, ганчір'яний собачка на ім'я Курдуплик, а також коробочка з олівцями, ящичок з інструментами, деталями та роботами, гарненький театр з трьома ляльками-артистками і трищогловий вітрильник. По капітанському містку цього вітрильника нервово походжав капітан – якому через неуважність замалювали чорною фарбою тільки пів бороди. Тому він, щоб не стати посміховищем, старанно ховав свою безбороду частину обличчя. Начальник вокзалу і капітан півбороди вдавали,
ніби не помічають один одного. Проте з усього було видно, що вони от-от почнуть сварку між собою, щоб вирішити, очевидно, кому бути головним у вітрині. Ляльки також поділилися на два табори. Одні зітхали за начальником вокзалу, а інші кидали ніжні погляди на капітана Півбороди. І тільки одна лялька, негритянка Нера, не могла відірвати очей від сидячого пілота. Для Нери всі інші у вітрині взагалі не існували. А ганчір'яному собачці так уже хотілося погавкати, помахати хвостиком і полащитися до всіх трьох одразу, до капітана Півбороди, до начальника вокзалу та до ляльки Нери, бо вибрати когось одного він не міг. Це означало б образити двох інших. Тому Цуцик сидів собі тихо та смирно і дурнувато поглядав на всіх. На ошейнику собачки червоними літерами було написане його ім'я – Курдуплик. Чи не тому його так і назвали, що він був маленький? Та ревнощам і суперництву в одну мить було покладено край. Фея підняла штору, і сонячні промені залили яскравим блиском усю вітрину. Іграшки аж сахнулися. Воно й не диво, адже це була їхня перша зустріч із сонцем. 100 000 глухих китів! – гримнув капітан Півбороди. – Що скоїлося? – Рятуйте! Рятуйте! – вириснули ляльки, ховаючись одна за одну. А генерал дав наказ негайно навести гармати на ворога і бути готовим завдати йому нищівної відсічі. Тільки вождь індіанців Срібна Пір'їна навіть оком не змигнув. Він витягнув з рота свою довгу люльку, а це траплялося тільки за виняткових обставин, і промовив. «Не бійтеся, білі іграшки, це з'явився наш друг, великий дух сонце. Гляньте тільки, як повеселішала з радощів уся площа». Іграшки глянули через шибку. Площа справді аж сяяла в сліпучому промінні сонця. Переливалися райдугою водограї. Ніжне тепло линило у феїну крамницю крізь приморожену шибку. 1000 п'яних китів! – вигукнув капітан Півбороди. – Я морський вовк, а не сонячний! Ляльки радісно защебетали між собою і стали негайно приймати сонячні ванни. Проте в один куточок вітрини сонце не заглядало. Там якраз випало сидіти машиністові, і він дуже розгнівався. «І тут мені не щастить! Всі вигріваються на сонечку, а я гибію в холодному затінку!» Машиніст вирішив з'ясувати, звідки падає ця невідступна холодна тінь, і повернувся до вітрини. Його пильні очі, що вже звикли без утоми дивитися на колії під час тривалих поїздок, зустрілися з великими блискучими очима дитини. В ці очі можна було заглянути, як заглядають крізь шибки в хату, коли на вікнах нема завісок. Машиніст побачив у дитячих очах тільки великий смуток. «Дивно», – подумав машиніст голубої стріли, – «я досі вважав, що діти завжди веселі і що вони тільки сміються та граються зранку до вечора. А ця дитина якась не по-дитячому смутна. Що її могло так засмутити?» Бідолашний хлопчина довго роздивлявся сумними очима, але навряд чи міг роздивитися все, бо раз по раз з очей його котилися важкі рясні сльози. У вітрині всі затамували подих. Хіба ж це не диво здив? Досі ще ніхто з них у своєму житті не бачив очей, з яких капала б вода. 1000 кульгавих китів! – скрикнув капітан Півбороди. «Запишу цю подію в бортовий журнал!» Та ось хлопчина витер рукавом піджака сльози, підійшов до дверей крамниці і обережно прочинив їх. Жалібно теленькнув дзвінок. Він ніби кликав на допомогу. Розділ 3. Капітан Півбороди хвилюється. «Сеньора баронеса, хтось зайшов у крамницю», – гукнула Тереза. Фея, що саме розчісувалася у своїй спальні, затиснувши в зубах шпильки, не пішла,
а полетіла по сходах, на ходу закручуючи коси. «Кого там принесло? І чому він не зачиняє дверей?» – бубоніла вона, поспішаючи. «Я зразу ж відчула протяг, хоч дзвінка ніби й не було». Щоб мати поважніший вигляд, фея одягла на ніс окуляри і поважно дрібними кроками, як і годиться справжнім паніям, бо вона ж була трохи не баронеса, переступила поріг крамниці. Але, побачивши обшарпаного хлопчину, що зніяковіло м'яв у руках свій голубенький кашкет, стара одразу облишила зайві церемонії. «Ну, чого тобі тут треба?» – запитала вона суворо, ніби даючи зрозуміти хлопцю, хоч і говори, я не маю часу вислуховувати твої теревені. «Та я, сеньоро», – почав хлопчина. Іграшки у вітрині аж вуха понаставляли, проте так нічого й не почули. «Що він сказав?» – прошепотів начальник поїзда. «Тссс!» – засичав начальник вокзалу. «Не голосуйте!» «Слухай, хлопче!» – вигукнула фея, втрачаючи терпець. А це траплялося з нею щоразу, коли їй доводилося розмовляти з людьми, які й гадки не мали про її шляхетний титул. «Слухай, любий, час дорогий, кажи хочеш або дай мені спокій і напиши краще в листі, чого ти бажаєш». «Я ж вам уже написав, сеньоро», – випалив хлопчина одним духом, боячись збитися на слові. «Он воно як, а коли?» «Майже місяць тому». «Зараз подивимося. А як тебе звати?» «Монті Франческо ді Джузепе». «Де ти живеш?» «У кварті Чіоло». «Монті, Монті. Ага, ось, Монті Франческо. Так і так, 23 дні тому ти прохав у мене електропоїзда». «Але чому ж тільки одного поїзда? Ти ж міг би попрохати і літака, чи дирижабля, або краще вже цілий повітряний флот?» Глузливо запитала фея. «Але ж мені найбільше подобається ваш поїзд, сеньоро». «Поїзда йому захотілося. Скажи, а чи не приходила часом сюди твоя мати 2 чи 3 дні після того, як ти надіслав мені цього листа? Ну, що тепер відповіси?» «Так, приходила. То я сказав мамі завітати до вас. Я дуже її прохав, щоб вона зайшла сюди. Піди до феї, сказав я тоді мамі. Я їй про все написав. Фея ж така добра, вона не відмовить нам». «Зрозумій мене, хлопче, я ні добра, ні погана. Я роблю те, що можу. Але працювати задарма я не можу. У твоєї матері не було грошей на цей подарунок. Вона, правда, хотіла лишити мені за електропоїзд свого старого годинника. Я ж бачити не можу годинників, бо вони надто вже прискорюють рух часу. Я ще нагадала твоїй матері торішній борг за коника, а також позаторішній за дзигу. Ти що, не знав про це, га?» Дитина цього таки і справді не знала. Хіба ж матері розповідають, коли дітям про свої клопоти? «Так от чому ти не одержав ніякого подарунка на Новий рік? Тепер зрозумів? Як ти гадаєш, правильно я зробила чи ні?» «Так, сеньоро, ви слушно кажете», – промимрив Франческо. «А я думав, може ви часом забули, де я живу?» «Ні, я дуже добре пам'ятаю твою адресу. Ось вона записана окремо, бачиш? На цьому тижні я пришлю мою секретарку по гроші, які ви винні за подарунки минулих років». У старої служниці, що саме підслуховувала під дверима, аж дух перехопило від радості, коли вона почула, що хазяйка при людях назвала її секретаркою. Служниці довелося випити води, щоб заспокоїтися. «Щиро дякую вам за таку шану, сеньора баронеса», – сказала вона своїй господині, коли хлопець пішов. «Та годі, вже годі», – обірвала її грубо фея. «На ось краще повісь на двері оголошення. Крамниця зачинена до завтра, щоб не надокучали непрошені гості». «Накажете опустити й штору?» «Опусти. Так, мабуть, буде краще. Сьогодні навряд чи ми що вторгуємо». Служниця побігла відв'язувати штору, а Франческо все ще стояв на дворі і, вп'явшись очима у вітрину, чекав сам не знаючи чого. Фуркнула, розкручуючись, залізна штора і ледве не вдарила хлопця по голові.
Франческо схилився на запилену залізну штору, припав обличчям до неї і гірко заридав. Це страшенно вразило всіх мешканців вітрини, і одна по одній, самі того не помічаючи, ляльки так розревлися, що капітану півбороди терпець урвався. «Чого скиглите? Вже рюмсати навчилися?» – сказав гнівно капітан і сплюнув на палубу свого вітрильника. «От мавпи!» – востаннє промимрив він і замовк. Угамувалися ляльки. Стало тихо. Тільки чутно було, як відлунювали даленіючи кроки Франческо на вулиці. Отак. Стук-стук. Стук-стук. Все далі, все тихше. Нарешті їх зовсім не стало чути. Тоді капітан Півбороди знову сплюнув на палубу і глузливо додав. «Тисяча косооких китів! Ревти через якийсь поїзд! Та я не проміняв би свого швидкохідного вітрильника за всі поїзди всіх залізниць земної кулі!» Великий вождь Срібна Пір'їна вийняв з рота люльку, а це він робив завжди, коли хотів щось сказати, і промовив. «Капітан Півбороди каже неправду. Його самого дуже розхвилював цей білий хлопчик. Кого, мене? Що значить розхвилював, прошу пояснити?» «А це значить, що одна половина вашого обличчя плаче, а друга соромиться». Капітан Півбороди справді остерігався повертатися, адже безборода половина його обличчя плакала. Та все ж він гримнув на індіанця. «Замовчи, ти, бовдуре з прерій! А то як зійду вниз, то потраю тебе, наче індика для різдвяного обіду!» Довго ще наш моряк лютував і сипав такими добірними лайками, що навіть генерала збив з пантелику. Той уже подумав, що тепер, напевне, почнеться війна, і дав наказ зарядити гармати. Проте Срібна Пір'їна знову вструмив у рот люльку і замовк. Незабаром він уже солодко спав. Додамо, до речі, що вождь індіанців завжди спав з люлькою в зубах. Розділ четвертий. Начальник вокзалу не знає, що діяти. Наступного дня Франческо знову прийшов до вітрини і довго не міг відірвати сумного погляду від голубої стріли. Приходив він і третього, і четвертого дня. Траплялося, що він зупинявся лише на декілька хвилин і потім біг собі, не оглядаючись. Іноді ж хлопчик годинами вистоював на одному місці, притиснувшись до вітрини носом та лобом, на який неслухняно спадав рудавий чуб. Інколи він захоплено позирав і на інші іграшки, проте неважко було помітити, що його полинав саме електропоїзд. Начальник вокзалу, начальник поїзда та машиніст, помітивши це, з гордощів почали неабияк гнути кирпу і презирливо поглядати на інших ляльок, але на них ніхто не ображався. Адже всі мешканці вітрини були закохані у Франческо. Приходили й інші діти і також зазирали у вітрину, розглядаючи іграшки. Проте ляльки майже не помічали їх. А досить було Франческо не з'явитися у звичайний для нього час, як начальник вокзалу зразу починав нервово ходити по пероні і зиркати раз у раз на свій кишеньковий годинник. Капітан Півбороди починав сипати прокляття. Сидячий пілот, ризикуючи життям, перехилявся за борт літака, а Срібна Пір'їна забував навіть пахкати люлькою, і вона щохвилини гасла. Тоді великому вождю доводилося витрачати коробки сірників, щоб розпалити її. І так було кожного дня і кожного місяця, цілісінький рік. А до феї щодень то більшими пачками надходили листи, які вона уважно перечитувала, робила в них помітки та вела якісь підрахунки. Та коли щодня почало надходити стільки листів, що тільки на розпочатування потрібно було згаяти півдня, всі мешканці вітрини здогадалися, що вже не за горами час розподілу новорічних подарунків. Бідний Франческо, щодень то сумніше ставало його худеньке личко. Треба було чимось розвеселити хлопця.
Всі чекали, що начальник вокзалу придумає щонебудь. Але він тільки й робив, що від хвилювання скидав та одягав берета з п'ятьма нашивками чи поглядав на носки своїх черевиків, немов бачив їх уперше. Розділ п'ятий. Розумний собака дає пораду. І хто б міг подумати, рішення підказав ганчір'яний собачка. Бідний курдуплик. Ніхто ніколи не звертав на нього уваги, бо, по-перше, не можна було визначити, якої він породи, а, по-друге, він завжди мовчав, мов риба. Бідний цуцик перед усіма тремтів і боявся навіть рота розтулити. А коли щось і спадало йому на думку, то він довго перш обмірковував, чи варто повідомляти про це друзів. Та з ким було врешті балакати? Ляльки стали аж занадто елегантні сеньори і взагалі не зважали на собачку, який не був ні бульдогом, ні пуделем, ні таксою. Олов'яні солдатики, звичайно, дали б йому слово, та хіба офіцери дозволили б їм це? Так що у всіх була якась причина не помічати ганчар'яного собачки. А від того, що він увесь час мовчав, знаєте, що з ним скоїлось? Забув, як гавкати. Отож, тільки-но собачка роззявив рота, щоб висловити свою знамениту думку, як із його горла вихопився якийсь дивний звук, схожий і на котяче нявчання, і на ослячий крик. Почувши цей незвичайний звук, усі мешканці вітрини так і зайшлися сміхом. Один тільки срібна пір'їна і оком не моргнув, бо, як усім відомо, індіанці взагалі не сміються. Коли регіт ущух, вождь витяг люльку з рота і промовив: «Сеньоре, ви послухайте, що балакатиме курдуплик. Собака завжди говорить мало, а думає багато. Хто довго думає, той скаже мудру думку». Від цієї похвали курдуплик почервонів від кінчика носа до кінчика хвоста, відкашлявся і виклав нарешті свою думку. «Отой хлопчина, цей Франческо, гадаєте, одержить від феї подарунок на Новий рік?» «Навряд», – відповів начальник вокзалу. «Його мати щось давно не приходила, а листів от хлопця нема. Я дуже уважно стежив за поштою». «Отож і я помітив», – вів далі курдуплик. «Я переконаний, що Франческо нічого не отримає на Новий рік. Але я, коли на те пішло, не бажав би потрапити в руки якійсь іншій дитині». «І я також», – пробурчав жовтий ведмедик, чухаючи собі за вухом. «І ми теж, як завжди, хором», – відповіли всі три ляльки-артистки. «А що, як ми самі», – вів далі собачка, – «зробимо йому новорічний подарунок? А? Зробимо йому подарунок? Та як же це?» – зареготали ляльки. «То цитьте ви там!» – гримнув на артисток капітан Півбороди. «Жінкам тут заборонено базікати!» «Негайно візьміть назад вашу образу!» – вигукнув полковник стрільців, витягаючи шпагу. «Бо зараз же проштрикну вам горлянку!» «До зброї!» – гукнув генерал своїм артилеристам. «Вибачте!» – пролунав голос сидячого пілота. «Не здіймайте такого галасу, а то вгорі нічого не чути. Нехай говорить собака». «Отож», – почав знову курдуплик, коли вщух гамір і запала тиша. «Ми знаємо, як його звуть, відома і його адреса. Чому б нам не знятися всім звідси і не піти до нього?» «До кого?» – перепитала одна з ляльок. «До Франческо, до кого ж?» Вмить запанувала мовчанка. Та тільки на мить, бо невдовзі вибухнула шалена суперечка. Кожен кричав своє і не слухав того, що казали інші. «Та це ж справжній бунт!» – вигукнув генерал. «Я ні за що не дозволю бунтувати. Моїм наказам треба коритися». «А то що?» «Нічого. Треба бути дисциплінованими. І йти туди, куди нас відвезе на мітлі фея? Тоді Франческо не побачить подарунка і цього року. Адже його прізвище стоїть у книзі нещасливих боржників. 1000 китів!» «Усе це добре», – втрутився в розмову начальник вокзалу. «Адресу Франческо ми знаємо, а от хто покаже, як і кудою добиратися до нього?» «Я про це вже раніше подумав», – боязко промовив курдуплик.
«А чи я можу знайти дорогу нюхом по сліду Франческо? Що ви на це скажете?» «А я вмію читати сліди на землі», – озвався вождь Срібна Пір'їна. «Я пропоную ось що зробити. Всім піти до Франческо. Хто йде з нами?» Це вже було не безвідповідальне базікання. Треба було вже остаточно вирішувати. Тому всі з надією глянули на найвищого чина – генерала артилерії. А найвищий офіцер, крокуючи перед 5 довіреними йому гарматами, що стояли в бойовій готовності, довгенько чухав собі потилицю, перш ніж оголосити своє рішення. Нарешті він сказав: «Добре, згода, я захищатиму вас у поході всім своїм військом. Відверто кажучи, мені, як генералові, теж зовсім не до вподоби, що мною командуватиме якась стара фея». «Слава!» – гримнули артилеристи. Духовий оркестр піхотного полку олив'яних солдатів заграв такий марш, що й мертвий не влежав би. А машиніст голубої стріли вімкнув сирену, і вона завила, аж поки всім у вухах позакладало. Виступати в похід було вирішено на завтра, в новорічну ніч. Рівно о півночі фея, як звичайно, зайде в крамницю, щоб набрати повний кошик іграшок. Та схопить облизня, вітрина буде порожня. «От уявляю, як вона скривиться!» – лукаво усміхнувся капітан Півбороди, походжаючи по палубі свого вітрильника. А наступного дня, пізно ввечері, кінець першої частини. Далі буде. Підписуйтесь на канал «Світ казок». До зустрічі!